Егейський район, район Мармаріса, а село Сілі-Міє. Ми сюди приїхали маршрутним таксі. На кінець ми знайшли тепле Егейське море, вода 29 градусів, прозора. Таке маленьке поселення. Цей райський куточок, який ми випадково нам підказали. Ви подивіться, тут майже нема людей. 10-та година ранку. Ні, не 10-та, вже десь пів на 11-ту. І от ми так чудово розмістились біля такої кафешечки. Ось, вільні лежачки, чудові пейзажі, а саме головне, це чистіше прозоре море. І воно тепле, тепла вода. 30 градусів Цельсія, прозоре і тепле. Такої Туреччини ми ще не бачили. Прозорість води просто вражає. І до того ж ця вода тепла, до 30 градусів Цельсія. З неї не хочеться вилазити. Така узенька доріжка вдоль моря. Ледь розміщуються лежачки. На ширину лежака ляжик. Такі незвичайні кафе. Більш схожі на грецькі таверни. Не можу повірити, що це Туреччина. Це Греція в найкращому її вигляді. Воно для того і побудоване, що має свій причал, на який швартуються яхтсмени. Бачимо, як швартують яхту на причал. Ось вони під'їжджають. О. Sana yalan borcum mu var? Sana yalan borcum varsa ödedim en sonunda kendi varlığımla. Canımı sokakta buldum ve geri bıraktım orada. Yaşıyorum inatla, bu benim intiharım. Sayende kendimden vazgeçtim. Geceler eşek gibi sarhoş olmuşum. Bedenimden göç etmişim. Artık bir ruhum ben. İnsanlar ne derse desinler. Kendimden vazgeçtim. Geceler eşek gibi sarhoş olmuşum. Bedenimden göç etmişim. Artık bir ruhum ben. İnsanlar ne derse desinler.